Мої вітання. Таврійські новини розпочинають свою роботу. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цій годині. У Херсоні пограбували ювелірну крамницю. Про це повідомляє Національна поліція. Сталося це о 20:50 у торговельно-розважальному центрі «Фабрика». Кілька осіб в масках вчинили розбійний напад на ювелірний магазин. У Херсонській та трьох сусідніх областях введений оперативний план перехоплення «Сирена». Наші кореспонденти з'ясовують усі подробиці цієї справи. Слідкуйте за новинами. Вперше восени 2017 року за рахунок державної субвенції у Великокопанівській об'єднаній територіальній громаді придбали квартири для 5 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. За 1 170 000 купили 3 будинки, 2 в селі Великі Копані і 1 в Абрикосівці Олешківського району. В гостях у родини Бараболів побувала наша Олена Проценко. Будинок для багатодітної родини Бараболів придбали за рахунок державної субвенції. Тепер 2 брати і 1 сестра проживатимуть на 120 квадратних метрах. Олексій розповідає, що раніше мешкали втрьох в бабусиному старому будинку. Про таке помешкання і не мріяли. Як дитинство проходило? Ну, блін, чесно сказати, печально. Да, дуже плохо, там, ну, ви розумієте, батьки випивали, там, те-се. Задоволений тим, звісно, що дом мені дали. Да. Спасибо Валентині Дмитровні, спасибо всій сільській раді, спасибо, хто це взагалі організатор. Всім, звісно, огромне спасибо за те, що ну, на самом деле виділи мені таку. От мені, моїй сестрі, такий огромний дом, ви знаєте, ну, за всю життя би, мабуть, не наскладав би. Ну, зараз теж спробуйте наскладати таку суму. Да, чесно, ну, якби дуже радий, дуже довольний. З Альоною Олексій проживає в громадянському шлюбі. Грошей немає узаконити стосунки. В мріях це питання на першому плані. Будинок ви заставите мебелью, щоб було чисто. Я дивлюся за порядком цього дому, насаджую квіти. Дуже люблю порядок. В Олексія є ще старший брат Іван та молодша сестра Олена. Тепер цей будинок – власність їх родини. Як зроблять ремонт на другому поверсі, там всі оселяться. Повністю цей сюжет дивіться у новинах о 13:30. Півторамісячний єнот-полоскун з'явився у зоокуточку Каховської станції юних натуралістів. Тварина приїхала з Харкова, подорожувала автобусом у коробці з-під взуття. Як обживається на новому місці – далі. Про єнота у зоокуточку мріяли більше року. Презентував каховчанам тварину приватний розплідник тварин із Харкова. Як вона зимита, таку екзотичну тварину не купити. То наша дитина їхала до нас з самого Харкова. Ми через інтернет зв'язалися з людиною, яка займається розведенням прибешкетників себе, домовилися про передачу тваринки на Каховку автобусом. Потім знайшли людей, що в цей день від'їжджали з Харкова до нас, і мовили їх взяти нашу надзвичайну посилку. Малеча їхала до нас 12 годин, їй зараз всього 1 місяць. Це були, мабуть, найдовші 12 годин за життя, тому що ми дуже переймалися, як вона доїде, щоб все було з нею добре. За півгодини до прибуття автобусу вже стояла на автовокзалі, її зустрічали. Вона приїхала в маленькі такі коробочки. А взуття поміщалася нам на долоню. Ми її забрали, зразу принесли до станції юнаків, наготували, попоїли. Потім в неї розпочалося 2 тижні карантину, коли вона жила в мене вдома, бо на станції не було хто залишати. А так як вона дуже маленька, то ну, спершу ми її викармлювали взагалі з бутилочки, годували з молоком, творогом, рибкою, там, з плачим кормом прямим класу. Після цього, коли пройшло 2 тижні, вона вже більш-менш адаптувалася, підросла, стала більше. Ми перевели її зараз на станцію, вона вже живе на станції Натів, тут є в неї невеличка хатинка. Це самка єнота. Назвали її Полінкою. Їй 1.5 місяці. Да, смотри на камеру, смотри, какой полінкий, смотри, какой маленький. А вона дуже грива, безшкетлива, і якщо її випускати просто так погратися, вона перекидує все, що тільки можна в хаті. Дуже любить різні обрядки, дуже любить все ховати, все, що маленьке, що в неї є під руками, а в неї є свої місця, де вона ховає ці речі, тобто все, що тільки до чого вона може дотягнутися. Крім цього, вона дуже любить інших тварин, вона з ними дуже класно грається.
У зоокуточку більше 50 мешканців – від попух, хам'ячків та пацюків до соколів, африканських їжачків та карликової кози. Нині тут облаштовують спеціальні приміщення і у жовтні планують відкрити перший у Каховці контактний міні-зоопарк. А у нас поки що все. Таврійські новини слідкують за подіями в регіоні, а ви продовжите свій ранок разом з моїми колегами.